Червона книга України – це книга, в якій написано багато тварин, рослин, комах, пташок, яких на землі залишилось дуже мало, і їх треба оберігати. Ми з дітками будемо робити Червону книгу України. А що там будете заносити в ту книжку? Квіти. Що вона значить? Так, що значить? Якщо там квіточка намальована на червоній сторіночці. То це значить, що такої квітки залишилось дуже мало. Молодець. А якщо ти відкриваєш червону книгу і бачиш там рослинку на жовтій сторіночці, що це значить? Що ця рослинка або тваринка починає гніздикати. Анечка, а якщо ти гортаєш червону книгу і бачиш рослинку на білій сторінці, що це значить? Це значить, рослина зникла назавжди. Віренічка, а якщо ти в червоній книжці зустрічаєш сіру сторіночку, що це значить? Елічка, а якщо ти в червоній книзі знаходиш сторіночку зеленого кольору і там на ній намальована рослинка, що це значить? Значить, що вона лотована. Молодець! Мама разом зі своєю дружиною відправилась в подорож до лісу. Там було дуже гарно, співали пташки, росло дуже багато квітів. І ось Катруся побачила квіточку, яка називається крокус. Їй дуже сподобалась квіточка, і вона дуже хотіла її зірвати і принести в садочок. І кричить: «Мамо, подивись, яка гарна квіточка! Я її зірву і принесу в садочок, покажу всім діткам!» А мама каже: «О, ні, такого робити не можна!» Як ви думаєте, чому мама так сказала? Це квітка, принеси нам червону квітку! Молодці! Давайте далі. Віренічка, розкажи нам, будь ласка, про цю квіточку. Як вона називається? Венерин-черевичок. А щось цікавеньке ти нам про неї розкажеш? Так. Да. Розкажи нам, будь ласка. Давно в Україні з'явилася ця квітка, венерин-черевичок. І це відбулося те чудо. А скажи мені, будь ласка, на що її квіточка схожа? На пунцельок. Так? А що ти про листочки цікавенькі розкажеш? Вони як барвні. І там є різні плямки, які переливаються на сонці, як коштовності. А як називається ця квіточка? Айстра айписка. Ага, скажи мені, будь ласка, щось цікавеньке ти нам розкажеш про неї? Так. Да. Вона лікує шкіру, кашель, желудок. Вона лікує людей. Лікарська рослинка, так? А скажи мені, будь ласочка, вона занесена в червону книжку? Так. Да. Як називається квіточка? Конвай. А скажи мені, будь ласка, що цікавеньке ти нам про неї розкажеш? Дітям її не запрічають дорослі брати. А чому, Рімочка? Тому що вона удобна.
А дорослі, якщо її візьмуть ручками? Візьму, то обов'язково потрібно помити руки. Я блакитні очі маю, здавна волоском зовусь. Лісі першу восквітаю, навіть снігу не боюсь. У конвалі її листки заховали квіточки. Білосніжні намистинки, як маленькі ворошинки, а пахучі на весь ліс я додому їх приніс, дарував своїй бабусі та сестричці Ганусі. А що ти про листочки їй розкажеш? Вони схожі, вони такі тоненькі, начебто як тонкі хвої, як хвойні листочки, хвойні пухнасті. По теплу у садку снігу вже немає. Під листя у кутку крокус виглядає. Це цибуля ведмежа або черевша, яку всі знають. Вона дуже смачна, з нею багато страв роблять. Салат, супчик, борщ. Добавляють як приправку, так? Так. А скажи, будь ласка, в неї корінь який? Звичайний? Чи якийсь, може, незвичайний? Незвичайний, в неї цибулька. Так, тому, напевно, і назва така. Я зрозуміла. А що ще цікавеньке ти про неї знаєш? Вона лікарська рослина. Кірочка, що ти нам цікавого розкажеш? Як називається ця квіточка? Ця квітка – герцендрик палець. А де вона росте, як ти думаєш? В лісі. А скажи мені, будь ласка, а яка це квітка? Такова квітка. Так. А скажи, будь ласка, їх багато видів залишилось? Чи вона занесена в червону книжку? Вона занесена в червону книжку. Кішенька, що ще цікавого ти про цю квіточку розповісиш? Вона живе в лісу. І вона зникає, тому що її збирають люди в букет. А як називається оця гарна квіточка? Це бандиболість. А що ти про неї цікавеньке розкажеш? Вона добула щастя і надії. Він декоративний, через це він дуже гарний, тому усі люди їх зривають дуже багато. Саджають в якісь, наприклад, вази. І милуються ними вдома. Через це їх залишилось дуже мало. І їх занесли у Червону книгу України. Про яку ти квіточку нам розкажеш? Як у нас дивка,
А що цікавеньке ти розкажеш? З неї роблять салати. А салати роблять з чого? З квіточок. Угу. Що ще? З цими квіточками прикрашають тортики. І з цієї гвоздики бузької роблять букетики. Сюш, а як називається ось ця квіточка? Лілія лісова. А чому в неї така назва, як ти думаєш? Бо вона росте в лісі, через те її називають лісова. Чи багато видів є лісової лілії? Ні, одна, лише така, рожева. А що ти ще цікавого про неї розкажеш? Вона принесла славу Київському ботанічному саду. А ще... Київському університеті. Дуже цікава розповідь. Дякую. Ще холодні в лісі ранки, сніг у вузі до дива, та розкрила на світанку сині очі сон трава. Кірочка, як називається квіточка? Сон трава. А що цікавого ти про неї розкажеш? Вона лікарська квітка і використовується в лікуванні людей. Їх з'явилося дуже багато, то ми її записали в зелену книгу квітки. Закарабати дерево, дивитися на дерево. Де ще можна ходити по доріжці в лісі? Ми дізналися, чому ця книжка називається «Червона книжка України». Ми дізналися, що сорняки різного кольору. Так, двасті. Ми самі зробили цю книжечку. Передавай сонечку. Сонечку передавай, Кірочка. Передавай сонечку, сонечку. Ми дізналися, що рослинки це най, що це мовчаливі і беззахисні наші друзі, які потребують нашої допомоги. Ми багато знали інтересного про квіти. Ми знаємо, що Червону книгу України заносять квіти, які можуть
зникнути, яким потрібна наша допомога.